Детектив із хімічним присмаком. Правоохоронці оголосили підозру начальнику відділу Шосткінського підприємства ТОВ «Сервісний центр регенерації масел» у забрудненні міста хімікатами. Та підозрюваний зник, а його директор розповсюдив заяву, в якій спростовує причетність свого підприємства до розливу хімічних речовин. І називає події у Шостці цілеспрямованою кампанією з дискредитації засновників ТОВ. Тим часом рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки забруднення. У прокуратурі Сумщини стверджують, до розливу хімічних речовин у Шостці причетний начальник одного з відділів місцевого підприємства. 6 травня в ході розслідування кримінального провадження пред'явили на підозру у вчиненні даного злочину начальнику одного з відділів підприємства, яке здійснило забруднення землі. Тобто вже встановлено, що це саме ці хімікати з цього приватного підприємства? Так. Хімікати перевозила товариство з обмеженою відповідальністю. Проте уточнює, повідомлення про підозру вручено не самому працівнику підприємства, а його дружині. На теперішній час встановлюється його місцезнаходження. За місцем мешкання його немає. У той же час ТОВ «Сервісний центр регенерації масел» від імені його директора розповсюдило заяву про свою непричетність до забруднення землі. Мовляв, усі пестициди, що завозились на підприємство, були нейтралізовані ще в минулому році. А тому адміністрація підприємства розцінює дані події як цілеспрямовану кампанію з дискредитації засновників підприємства та дестабілізації його роботи. Нагадаємо, надзвичайна ситуація в Шостці сталася 30 квітня. Уже тиждень рятувальники ліквідовують наслідки розливу хімікатів. Забруднено 5 кілометрів автошляху, з яких зібрали понад 700 тонн ґрунту з отруйною речовиною та абсорбентами. Наразі лабораторні центри Сум і Харкова проводять експертизи відібраних проб. За попередніми висновками, загрози для життя та здоров'я місцевих жителів і навколишнього середовища немає. Олена Адаменко, Сергій Лазаренко. На часі новини.